Не перестають бити ні вдень, ні вночі. Нікополь ледь не щодня потерпає від ворожих обстрілів. Одна людина загибла, троє поранених. Побиті лінії електропередач, майже два десятки сонячних панелей, господарські споруди та сім автівок. Дісталось її АЗС, а також транспортному підприємству. І це наслідки рашистського терору лише за ці вихідні. Як живуть під постійним вогнем нікопольці – далі в сюжеті. Нікопольщина під ворожим вогнем щодня. Немає тиші ні вдень, ні вночі. Жителі вже навчились впізнавати по звуку, що саме вгатило по місту. З полчаса назад стріляли ж. Навірно, градом, не важка артилерія, а градом, навірно, стріляли. Пану Василю 95 років. Кілька днів тому снаряд поцілив у його дім. Повилітали вікна, обвалили стіна та дах. Дідусь під час обстрілів не ховається, адже вважає, що від ворожого терору не врятують жодні стіни. Бачите, побило, вікна вивалило. Бачите, яку воронку зробили. Здорово. Але там вікон нема, бачите. Решетки повиривало. Останніми днями б'ють по місту важкими снарядами. Вони настільки потужні, що вибухові хвилі ламають стіни. Ви бачите, яке руйнування? Стіна упала повністю, це ж криші нема, балки поперебивало. Газ перебити в трьох містах, водопровод, вікон це зашили тільки що. Двері, забори, ну все, вон у мене веранду там лопнуло, кришу зірвало. Снаряд зруйнував житло пані Іраїди. В момент вибуху її разом з чоловіком та дитиною не було вдома. Жінка шокована, адже найбільше постраждала спальня, у якій вони раніше усією сім'єю переховувались від обстрілів, бо вважали її найбезпечнішим місцем у домі. Тепер ця кімната – суцільні руїни. Тут вікно було, таке велике вікно. Я навіть цього вікна не бачу, навіть уламків цього. Рашисти обстрілюють Нікополь безперервно. Наразі у місті майже 4 тисячі побитих будівель. Цифра збільшується щодня. Ворожі снаряди руйнують багатоквартирні та приватні будинки, школи та лікарні. Тільки за останній тиждень пошкоджено понад 100 будинків. Постраждали люди. Декілька травмованих нікопольців. Обстріли йдуть переважно в день, коли всі на вулиці, всі на роботі. Нікополь під щільними щоденними обстрілами з липня, а це вже 10 місяців. Та попри нескінченні атаки РФ, у місті залишаються жити до 50 тисяч населення. Ксенія Семененко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».